сьогодні в мене була нарада по енергетиці. Значить, Міністерство енергетики та вугільної промисловості в шостий раз просить продовжити надзвичайний стан в енергетиці. Я вкрай незадоволений тим, що відбувається в енергетичному секторі. Тому що я так дивлюсь, що продовження надзвичайного стану відображає реальний стан в енергетичному секторі. 2,5 мільярда вже не платежів, повний бардак в розрахунках з підприємствами електроенергетики. Вугілля знов, як завжди, немає. Значить, будь ласка, уряд сьогодні продовжить ще на один місяць, а за міністром виконання 4 пунктів, як звітування і передумовою для того, щоб ми завершили на кінець-то надзвичайний стан. Прогнозний баланс в електроенергетиці – раз. Міністерство разом з НКРЕ подати. Друге. Погашення заборгованості по заробітній платі перед шахтарями – 2. 200 мільйонів уряд виділив. 250, я знаю, ринок віддав, кудись цих 250 мільйонів пішли на якийсь банк, який вже збанкрутував. Значить, робота з НКРЕ по справедливому тарифу – 3. І четверте – це в парламенті прийняття 2 законів. Тут вже у нас так само спільна відповідальність. На кінець-то треба вирішити питання по справедливому зеленому тарифу, а то він настільки зелений, що його прирівняли майже в зелені до долара Сполучених Штатів. Тобто він повинен відповідати ринковим умовам, а не лобістським умовам. І друге питання – це уряд на кінець-то повинен отримати повноваження щодо запровадження правил електроенергетичного ринку на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в зоні діяльності антитерористичної операції. От 4 передумови, і я вимагаю від міністерства вжиття адекватних заходів по стабілізації ринку енергетики. Тому що, Богу дякувати, зиму пройшли, тому вже треба готуватися до наступної зими.